Так. І з нами також будьте. З нами будьте, будь ласка. Ну що ж, експериментуйте. Експериментуйте зі своїм тілом, в гарному сенсі цього слова. Ну і з Музеєм науки також пропонуємо вам поекспериментувати. 150 інтерактивних зон, де ви можете досить таки багато часу провести і з цікавістю. Не лише для дорослих, але й для дітей. Музей науки всіх чекає. Ну а ми пропонуємо вам два квиточки сьогодні отримати, хто зателефонує нам на номер 067-01-2001-21 вже за 5 хвилин, я думаю, що... 5, я думаю, буде так, можливість поспілкуватися. Хвилини за 3 можете набирати вже потрохи телефон студії, а поки що якраз і підходячи до теми ось спорту, так, і харчування, зрозуміло, що це певне поєднання, це певний баланс. Як ви і скільки ви їсте, і тут уже кожного індивідуально, обід, сніданок чи вечеря, але саме головне, чомусь дівчата з рубрики «Спорт, спорт, спорт» гарно виглядають, тому що це титанічний труд, так? Це в деяких моментах самоконтроль, тому що потрібно їсти правильно і займатися спортом. Те ж саме чомусь відмовляти собі так, потрібно. Те ж саме йде мова і про зірок шоу-бізнесу, тому що за кадром залишається багато роботи, тому що Мадонна, там, наприклад, в неї цілий автобус, який їздить за нею зі спортзалом, тому що вона постійно в гастролях могла підтримувати себе в формі. Мадонні вже на хвилиночку за 50, а в якій формі вона зараз, так? Мадонні дійсно, вже як при Мадонні. Як при Мадонні, так. Але якби ось те, про що я сказав, було навпаки, щоб не займалися ні спортом і їли, як хотіли, а грошей в них вистачає на це, ага, зірки шоу-бізнесу, як би вони виглядали? Так ось на цю тематику пофантазував і навіть зробив фотошоп аргентинський художник JT, який відомий в інстаграмі під ніком JT for Artist. Він якраз і зобразив зірок шоу-бізнесу американського, щоправда. Як би вони виглядали, якби були товстунами. В своєму аккаунті він ось так от фантазував і, за приклад, взяв багато зірок знаменитостей: Селена Гомес, Періс Хілтон, Келі Брукс, Біонсі, Фергі, Кейт Бекінсейл, Крістіна Хендрікс, Ема Стоунс, Єва Лонгорія, Меган Фокс, Леді Гага, Лана Дель Рей, Памела Андерсон. Ось лише частинка того, кого він вирішив зобрати. Ну, ось Леді Гага, наприклад. Леді Баба. Леді Баба, так. Ось Біонсі, якби була такою пишечкою. Ну, скажи, до речі, пам'ятаєш, був персонаж, скажу взагалі, вони на персонажі фільму «Большая мамочка». Так, Ферджі, так? Ферджі, так. Ну, зліва зрозуміло, що все краще. Тому, друзі, не, без перебору все має бути, тому що ось така штука. Навіть якщо халява вам дістається, і ви любителі попоїсти на халяву, можна перетворитися на це.